Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Чи хочете ви зростати духовно? Чи хочете бути зрілим, віруючим? Жити життям, робити справи, які Бог бажає, щоб ви робили? Приймати те, заради чого Бог досяг вас, коли спас вас, щоб ви приймали переживали, досягали? на жаль, сьогодні так живуть лише деякі віруючі. Нам необхідно бути такими, як Павло. Вочевидь, Месія мисія приклад для нас. Але Павло значимим чином, підкорився цілям, тим цілям, які для нього мав Бог. Павло був використаний могутнім чином. Бог дав йому велике об'явлення. і це ми вивчали. Павло відкриває нам речі, які нам необхідно розуміти, істину, яку нам треба застосовувати до свого життя, впроваджувати в свою поведінку для того, щоб ми зростали, дозрівали духовно так. Що і ось добрі новини так, що це цілком задовольнить вас, дасть вам радість, радість якої світ не зрозуміє. Він не зрозуміє, чому ви такі задоволені, чому ви щасливі? чому маєте такий ентузіазм у житті? Вони не зрозуміють, але знаєте що? світські люди можуть схотіти довідатися ці речі. Вони можуть схотіти одержати їх, і ви можете вплинути на їхнє життя для виконання цілей Бога. Що ж, візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною послання до Филип'ян, третій розділ. і ми почнемо з 13-го вірша. Павло свідчив про своє життя, про те, як воно радикально змінилося. Чому Бо він був досить покірним, досить мудрим, щоб сказати Богові так запросити Месію в своє життя, і не лише для того, щоб він його спас. звичайно, євангелія послання про спасіння, але не лише для того, щоб його спасти, а щоб Бог перетворив його на людину, якою Бог хоче, щоб він був. А чи ви досить сміливі щоб бажати того самого? щиро молитися про це? Боже, я хочу, щоб ти зробив мене людиною, якою хочеш ти. я хочу робити те, що ти хочеш, щоб я робив. і я робитиму це тоді, коли ти хочеш і служитиму тим, кому хочеш ти. Якщо ви скажете це щиро, і скажете святий дух, будь моїм учителем. я розгортатиму цю книгу й молитовно вивчатиму її. Я покладатимуся на тебе в тому, що ти навчатимеш мене твоєї істини. Дозвольте мені сказати вам, тоді ваше життя стане іншим. Ви бачимете все зовсім по іншому. Це в вас світло духовної просвіти, і ви зможете бачити все так, як бачить Бог і ви зможете приймати рішення на основі духовного розрізнення. Зауважте, що каже Павло знов таки, послання до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий вірш. він пише «І до кого він звертається. Перше слово в тексті браття він каже про чоловіків та жінок, братів та сестер по вірі. він пише браття і мається на увазі і брати, і сестри. Він каже: я себе не вважаю. я не кажу вам, що досяг усіх цих речей в усій повноті. Отже, Павло не каже: Я досяг, я досконалий, ідіть за мною, і все буде добре. Вочевидь, Він не каже, що він на тому самому рівні, що й месія але він досяг великої зрілості. Його життя може бути використане, як ми побачимо, як приклад для нас. і те, що він відкриває, він робить за духовним об'явленням, яке він одержав але він ясно каже: браття, я себе не вважаю, що я досягнув. мається на увазі в повному обсязі в усій повноті та тільки він каже, що він робить, і що і зверніть увагу, що це підкреслюється, ось де початок. Бо доки ви не засвоїте цей принцип, ви небагато просунетеся в духовній зрілості. бо я точно можу сказати вам, що ви маєте гріховне минуле. Звідки я це знаю, всі ми маємо гріховне минуле. Що каже Павло. він каже: кожен з нас ми витратили, чи ми євреї, чи погані? ми витратили досить часу? Виконуючи волю цього світу, живучи так, що це не відзеркалювало заповітну присвяту істині Бога, «Досить», – каже він. І щоб почати цей процес, навіть якщо ви віруєте, звичайно все починається з прийняття Євангелії, коли ви кажете, так боже, я грішник, так я вірю в те, що Месія помер на Христі, а в те, що він пролив свою кров заради пробачення моїх гріхів. Я запрошую його в своє життя для того, щоб я міг ходити з ним іти за ним. Це моє бажання. Коли ви так помолилися, це вас спасає, але тільки дає потенціал жити життям, якого Бог хоче для вас, життям, заради якого Месія помер, щоб ви жили ним. І з чого воно починається? Що ж, знову подивіться 13-й вірш. Павло каже: Я не вважаю, що досяг досконалості, що я досконалий, що я досяг речей, яких Бог хоче, щоб я досяг. Щоб прийняти». але він каже, «Та тільки і на цьому робиться акцент. Ось із чого починається духовна зрілість. Він каже та тільки. І що це? Забуваючи те, що позаду, він каже про речі в його минулому. Подивіться з середину тринадцятого вірша. Він каже забуваючи те, що позаду. І ось біблійна істина. Ворог продовжить зосереджувати вашу увагу на минулому. На ваших гріхах для того, щоб ви почувалися невартими. але Бог розібрався з цим. Бог зробив вас гідним і не через те, ким ви є або що ви зробили, а через те, що він зробив для вас. Бог прийняв вас у свою родину з благодаті через євангельське послання. Отже, ці невдачі в минулому. Коли ми помилялися, грішили, з усім цим Бог досконало розібрався через вседостатність Христа. Гріхи були змиті кров'ю Месії. І тому Павло каже: вам треба забути все це. Не живіть у минулому. Що він робить? Він каже, але, і це важливе слово, яке означає контраст. Розумієте? Ви житимете одним із двох способів або житимете, зосереджуючись на минулому, не будучи здатним звільнитися від нього. зосереджуючись на минулих невдачах, минулих гріхах, і вони диктуватимуть і визначатимуть ваше майбутнє. якщо ви їм дозволите, або ж можете бути мудрим. Ви можете взяти біблійну істину. Це порада, яку дає Павло а він прийняв її від Святого Духа та забути те, що залишилося позаду. На контраст цьому він каже «І спішачи до того, що попереду що це? Божа воля в моєму житті. Він каже, я поспішатиму вперед до Божої волі для мого життя. Це слово означає прагнути вхопитися. Це слово підкреслює інтенсивність зусилля. Він каже, спішачи до того, що попереду. Ось над яким запитанням вам треба замислитися? Ви житимете в поразці через своє минуле, чи ви справді вірували в те, що ви звільнені? Врятовані від свого минулого для того, щоб досягти майбутніх речей, які Бог має для вас? Занадто багато віруючих покалічені своїм минулим і не мають надії, яку Бог дає їм через віру в силу пробачення. Отже, Павло каже: що я роблю? Я роблю одне забуваючи те, що позаду Айфна вагу замість думати про ці речі, я прагну вперед. Я поспішатиму до них. я хочу. Подивіться 14-й вірш. ось яке нам треба мати сприйняття погляд. Він каже: я женусь до призначення, або до мети це слово означає обидві ці речі. Це слово скопос. Що таке скопос? Українською оцінювати щось. Ось звідки воно. Дивіться на щось, що є метою, що є місцем призначення. Там, де Бог хоче, щоб ви були. І Павло розуміє, що для того, щоб туди потрапити, треба зробити певні речі. Уявіть це так. Ви збираєтеся в подорож. Якщо ви хочете потрапити на місце призначення, є речі, які ви маєте зробити. Вам знадобляться гроші, тому ви працюєте, щоб заробити гроші на купівлю авіаквитка, зарезервувати номер у готелі, і вам треба пройти через усі ці речі, щоб прибути на місце призначення. і нам треба бачити, що є духовне місце призначення, де воно? Це життя царства. І нам треба пройти через біблійне перетворення. Ось що має на увазі Павло, кажучи про знання Месії, про спілкування з ним, про присутність сили Його Воскресіння в нашому житті. про готовність страждати за нашу віру. все це необхідна підготовка, щоб ми потрапили туди, де Бог хоче, щоб ми були. отже, Павло каже: женуся до мети до місця призначення. І він каже, і це ключовий момент Брабейон». Що це за почистю, за нагородою. Ось ключовий момент. це я б сказав, теологія заснована на торі. Що я маю на увазі? Якщо ми поглянемо на патріархів, то виявимо ось що Патріархи відрізнялися від більшості індивідумів чому вони мали віру, але зрозумійте, що за віру ось у що вони вірили в Божі обітниці, і їхні життя були змінені тим, що вони прагли Божих обітниць. Саме про це й каже Павло. каже новою мовою. вона відрізняється від мови Тори, однак несе те саме послання, і ось що тут важливо. Тільки коли я стою на Божих обітницях. Тільки коли я прагну нагороди, яку Бог має для мене, немає нічого неправильного в тому, щоб прагнути нагород на підставі Біблії Божих обітниць. це вплине на ваше життя, і завдяки цьому ви житимете вірно та слухняно. і я хочу дещо сказати. Ці два слова взаємозалежні. Віра призводить до слухняності. Віра приносить у життя людини слухняність. Чи спасенний я слухняністю? Ні, я спасенний вірою. спасіння дар. Але після того, як я прийняв цей дар, після того як я вірував, вона проявлятиме справжня біблійна віра проявлятиме себе через слухняність. І це не законництво, це духовна зрілість. І ось яка проблема. дуже багато вчителів Біблії бояться казати, що ми покликані слухатися Бога. спасенні, ми не слухняністю, але будучи спасенними, ми покликані слухатися Бога. І Якщо ми це применшуватимемо, якщо не навчатимемо цього, не підбадьоруватимемо до цього людей. Ми штовхатимемо людей до того, щоб вони жили життям без віри, життям, яке не віддзеркалює те, у що вони за їхніми словами вірять, і не піднялися на той рівень, на який Бог хоче їх поставити. Отже, наше життя, прагнення, напрямок, чого ми хочемо, чого прагнемо, цієї нагороди. А що це за нагорода? Ось біблійна істина. Читаємо далі, і тут сказано за нагородою високого поклику. Покликання Божого в Месії Єшуа». високий Божий поклик. Чому це є нагородою? Що в цьому особливого? все це зводиться до поглядів. ось біблійна істина. Коли я живу так, як Павло перестерігає нас. Важливе слово, Павло не пропонує, а перестерігає. Він каже, що так ми маємо жити. Іншого шляху немає. Не так, що це можливість номер один, план А. Ні. Це єдиний шлях. Що каже Месія? є тільки один шлях, який веде до життя. Він вузький, він важкий, тяжкий, але він веде до життя. До життя, яке Бог хоче, щоб ви одержали, Життя переживання царства як у цьому часі, так і в майбутньому. В Божому царстві. І щоб це зробити, зауважте, що він каже про те, що є високий поклик. високе покликання Боже, яке в месії Єшуа. І ось ключовий момент. А ви не можете мати покликання Бога в своєму житті, поза месією Єшуа. Цим я ділюся, і, звичайно, це не популярно, коли розмовляєш з євреями, послідовниками юдаїзму, які відкидають месію Єшуа. Не всім, але більшості з них не подобається чути, що ти не можеш бути в покликанні Бога без месії. Але це факт. Павло стверджує це. Про це свідчать пророки і ось що каже Павло. Це високий поклик. Покликання. Я часто це згадую. Високе покликання це таке благословіння. Чому прийнявши його, ви одержуєте нову перспективу? ось чому це благословення? Ви одержуєте інформацію, небесну пораду. ви приймаєте рішення на основі Божої істини. Будусі істине царства. Павло каже тут: тільки коли я в Божій волі прагну його цілий, тільки тоді Бог підійме мене і в цьому стані я бачитиму речі по-іншому, з нової небесної перспективи. і ця перспектива дасть мені право на перемогу, право завдавати поразки ворогам. Я бачитиму речі так, як мені необхідно їх бачити, щоб робити і досягати того, чого хоче Бог. Я побачу примітивність атак ворога. Сатана брехун, основа його дій, обман, а ми зможемо розпізнавати цей обман. Ми бачитимемо його плани, його схеми такими, які вони є, і зможемо брати над ними гору. Ось чому Павло каже тут про честь, про нагороду. Нагорода це високі покликання. Можливість служити Богові, яка міститься тільки в Месії. Подивіться 15 й вірш. «Тож усі, хто досконалий у багатьох бібліях, слово перекладене як зрілий. я не маю проблем з таким перекладом. Але тут буквально перекладається як досконалий і саме про це й каже Павло. «Тож усі, хто досконалий, Мається на увазі. Хто бажає цієї досконалості, хоче її, прагне її, вона їхня мета, а не так, що ну я грішник, спасенний благодаттю. Ми всі такі, але це лише початок. Ми покликані жити переможним життям, життям духовної зрілості. Це Павло й має тут на увазі, кажучи. Тож, усі, хто зрілий або досконалий, така мета думаємо це ось як ми думаємо, Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Павло певен цього. Якщо ви відкинете це, але відкриті для впливу Божої істини, Бог покаже вам. Ось що Павло тут каже. Якщо ви не згодні з цим, Бог навчить вас. що це істина? Якщо суперечите, очікуйте, що Бог виправить вас. Це обіцяє Павло, 16 й вірш. Да, і тут він каже про досягнення надбання, чого. Ми повинні мати очікування, що ми здобудемо. Отже, він каже: втім, речі, які ми здобуваємо, а як здобуваємо? Він каже, таким самим ходінням. І слово ходіння пов'язане з ходінням у ладу. Згідно і наступне слово тут у зв'язку з ходінням, це правило або стандарт. Те про що він каже, просто він каже: щоб здобути ці речі, щоб мати це очікування, цю впевненість, нам необхідно жити за цим правилом, і так само мислити. тобто ми житимемо згідно з тим самим мисленням. Це він обіцяє. А який результат цього? Що ж, зауважте, що Павло каже в 17-му вірші. Таку мету ми повинні мати, щоб ми могли щиро сказати те, що каже Павло. Він каже: будьте до мене подібні. Наслідуйте мене. Будьте до мене подібні. Наслідуйте мене. Таке важко казати. Ви знаєте, я можу сказати: наслідуйте Павла. Вочевидь, наслідуйте месію Єшуа, але наслідуйте мене. я цього просто зараз сказати не можу, бо мені треба стати ще зрілішим. Мені треба зростати духовно. Мені треба ще краще навчитися слухняності Присвяти. Всі ці речі я відношу сам до себе. Але Павло був духовно зрілим. Він каже: наслідуйте, брати, мені й дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір до кого. Нас він каже: чиніть за образом, який маєте в нас. Павло каже це тим, хто близький до нього, своїм сподвижникам. Він каже, Чиніть, як ми. Ми приклад для вас, 19 вірш. Тобто 18. -й. Тут Павло казатиме про важливу біблійну істину. І ось у чому вона. «Поводячись так, можете очікувати протидії. Супротивники, та вже вчителі кажуть цьому ні. І Павло береться до обговорення цього, сказавши: наслідуйте мене. Живіть так само. Зауважте, що він каже. 18-й вірш. багато Бог ту, що про них я вам часто казав. І він каже, а тепер говорю навчить плачучи. Про що поводяться як вороги Христа Месії? А чому вони вороги Христа? Через те про що свідчить хрест? Про те, щоб померти для себе, духовне зростання ось суть того, про що Павло перестерігає нас. Вони вороги Христа. Що це означає? Вони не кажуть про відкидання себе. вони не кажуть про волю Бога для Месії. є нерозривний зв'язок між волею Бога для життя Месії та Христом. і що каже нам Месія? Він каже: візьми свій хрест. «Іди за мною, «Живи, відкидаючи себе. Багато людей проти цього, і тому так звана Євангелія успіху така неправильна. Оскільки вона не проповідує хрест, помирання для себе євангелія успіху з пекельної безодні. Це неправильне вчення. Ми маємо відкидати та принижувати себе, а не прагнути матеріальних речей отже, Павло каже, що є багато ворогів Христа. І ось який їхній кінець. ось як вони закінчать. Їхній кінець до загибель. шлунок їхній бог. А що це? Він каже так, оскільки ці люди живуть життям споживання. Вони хочуть земного задоволення. Чому я це кажу? Вони навчають Їж досвіта. Споживай, одержуй. Такий їхній спосіб життя. Якщо ми підходитимемо до життя зі споживчою ментальністю, шукаючи фізичного задоволення, то Павло каже, що таке життя призведе до загибелі, бо таких людей не Бог Ізраїля, їхній Бог шлунок. Далі а слава в їхньому соромі. Ось що вони одержать, і мислять вони про що? Про земне. Тобто щодо цього світу вони мають дуже матеріалістичне мислення. Ми ж подивіться 20-й вірш. Ми ж мешканці, життя життя ж наше, наше громадянство. Життя ж наше на небесах. воно існує там, звідки ждемо її Спасителя. Ми очікуємо, що він прийде з небес. Хто це? Месія Єшуа. Господь Ісус Христос. тепер подивіться 21-й вірш. Ці вірші дуже важливі. Ми проходимо швидко, бо час закінчується. але Павло каже: життя ж наше на небесах. Ось де воно перебуває. Ось де наше проживання. звідки ждемо і Спасителя. і зауважте, що тут сказано, не лише месію Єшуа. Але тут зроблений акцент на слові Господь Господа, месію Єшуа, а він справді Господь вашого життя. Якщо так, і ви живете в слухняності йому, і йдете за ним, то знаєте, чого ви можете очікувати? Подивіться наш останній 21-й вірш, який перемінить, і тут стоїть слово схема. Буквально це слово Ми промовляємо його по іншому. А що таке схема? Це візуальне подання чогось. не реальність, а візуальне подання. і ось чого ми можемо очікувати. Він в образі презентує нам що ми переживемо насправді і що це? Який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до якого тіла славного тіла? Отже, ми пройдемо через процес трансформації, і наші покірні принижені, зіпсовані гріхом тіла будуть подібні до його славного тіла. Згідно з чим? Згідно зі справою роботою. якою справою? Що ж, нам треба бачити це в двох аспектах: його справа, його робота та справа, яку робимо ми. всі ці три я хочу сказати ще раз. Те, що він зробив на Христі, його робота в нашому житті через Святого Духа. Та коли ми слухняні, і робимо те, до чого він нас покликав, і закінчується тим фактом, що тоді він здатен здатен зробити це все. Він усе підкорить собі. Що це означає? Якщо ми довіряємо йому, покладаємося на нього. Він може підкорити все собі. Що це означає? що ми насправді можемо жити таким життям, життям бажаним йому, яке прославляє його життям, де наші земні тіла перетворені, і Ми уїстину храми Святого Духа, і Божа слава проявляється через нас. Це наше покликання. І тільки коли ми в слухняності підкоримося його істині це стане нашою реальністю. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!